Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голі воньки наші. Такий захід кілька років поспіль проводили у Корничі. Цьогоріч вирішили привезти кращі команди шкіл району до райцентру. Урочисте відкриття не зайняло багато часу, адже головним для учасників конкурсу мав стати саме марш-парад. До складу команди входили не тільки юнаки, допомагали їм ще й дівчата. Як розповіла заступник начальника районного відділу освіти Марія Болидзюк, такі патріотичні заходи мають в районі давню традицію. Такі конкурси є для розвитку патріотизму дуже актуальними, тому що тут діти, крім того, учні шкіл, крім того, що вони знайомляться з історією рідного краю, з історією нашої держави Україна, вони ще розвивають свої спортивні навички. Вони, хлопці, готуються до служби у армії, дівчата теж з цього мають певний якийсь свій зиск, тому що підготовка до цього конкурсу забирає багато часу. Шкільні команди творчо підійшли до конкурсу огляду. Їхні виступи були не лише мелодійними. Кожен прагнув продемонструвати ще й різний стрій. Були серед виступаючих школярі в національному вбранні. Деякі з команд мали гуцульські та покутські строї. Також значна частина молоді мала ще й військову форму. За перемогу школяри отримали відзнаки. Нагородять і кращих вчителів основ захисту вітчизни. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Подія НТК».